7 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. І починаємо з екстреного повідомлення. У Дрогобичі, що на Львівщині, у багатоповерховому житловому будинку вибухнув газ. Зруйнований один під'їзд. Одна людина загинула, шестеро поранені. Подробиці у наших наступних випусках. Одного українського бійця поранено на сході. Минулої доби російські найманці 5 разів відкривали вогонь по позиціях Збройних сил. Противник атакував із гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. З передових позицій українських армійців поблизу Мар'їнки Ігор Левинок. Пострілюється стрілкове оружие, таке працює снайпера. Зараз говорять, що заїхали снайпера з крупнокаліберними винтовками. Фронтова Мар'їнка – містечко, через яке пролягає лінія розмежування. Гаряча точка на фронтовій мапі, звідки найчастіше надходять повідомлення про вбитих та поранених від куль ворожих стрільців. Великим калібром зазвичай працюють добре підготовлені росіяни. Буває, група працює, буває там хтось поодиночки, по-разному завжди. Тож помітити професійного снайпера можливо тільки спеціальним пристроєм – тепловізором. І то не завжди. Боронь Боже, показатися над бруствером – одразу летить куля. З допомогою звичайної швабри хлопці приловчилися помічати ворогів. Тепловізор передає картинку на мобільний телефон. Я засікав двоїх, які вилазили. Тобто видно, конкретно було 2 чоловіки вилізли напроти нас. То ли у них упало, там щось, вони швидко з окопа вискочили і заскочили обратно. Дошкільних стрільців з того боку вгамовують наші підрозділи контрснайперської боротьби. Оборону на небезпечній мар'їнській ділянці фронту тримає піхота. Нещодавно лави армійців поповнилися першим випуском військової академії. Роман – один з молодих лейтенантів, який обрав справу захисту батьківщини, коли на Донбасі тільки починалася російська агресія. Виш закінчив із відзнакою. Закінчення операції об'єднаних сил буде в Збройних силах там відсотки, можливо, 80, на мою думку, буде офіцерів, які пройшли через ведення бойових дій. В окопах нас супроводжує молодий боєць. Днями Володимир відзначив 19-річчя. Його день народження припадає на День Незалежності України. Родом з Одещини. Торік, каже, щойно виповнилося повноліття, шкурнув до військкомату. Попри усі відмовляння батьків, попросився на фронт. Співчуваю матерям, жінкам та дітям, тих, хто втратили своїх синів, чоловіків та батьків. Життя продовжується. Все буде добре. Ну ми ж переможемо, правильно? Та 100%. З Донецької області Ігор Левинок, Вадим Ревун, Антон Чиженко. Новини телеканал Інтер. Володимир Зеленський і Дональд Трамп можуть зустрітися 1 вересня у Варшаві. Про це повідомив радник президента США з питань національної безпеки Джон Болтон. Він перебуває з візитом у Києві і сьогодні має провести переговори з главою української держави. Напередодні Болтон зазначив, що заходи, присвячені річниці початку Другої світової війни, які проходитимуть у Польщі, можуть стати хорошим часом для зустрічі двох лідерів. Раїсу Богатирьову затримали. За даними Держприкордонслужби, міністр охорони здоров'я часів Януковича повернулася в Україну напередодні. Прикордонники затримали її в аеропорту Жуляни на рейсі, що прибув із Мінська. І передали поліцейським, які шукали екс-урядовицю 5 років. Нагадаю, Богатирьову підозрюють у розкраданні бюджетних коштів в особливо великих розмірах. За даними МВС, суд надав дозвіл на її арешт. У Дніпрі волонтери збирають гроші для 8-річного хлопчика, який отримав важкі опіки кілька днів тому. Що сталося і як дитина почувається зараз? Про це в наступному матеріалі. Уже 5-ту добу 8-річний Кирило перебуває в реанімації Дніпропетровської обласної дитячої лікарні. Сюди хлопчик потрапив після недитячих забав з друзями. Пацієнта привезли з опіками майже всього тіла. Найбільші ушкодження на лівому боці – на спині, тулубі, руці та нозі. Дитина була доставлена в тяжкому стані з опіками полум'ям до 35% поверхні тіла. Це глибокі опіки, були виконані вже серії операцій і передують ще багато операцій та тривала реабілітація. Опіків хлопчик зазнав на даху ось цієї багатоповерхівки. Діти розповідають, у день, коли все сталося, бачили Кирила в товаристві старших хлопців. Я проходила мимо під'їзду зі скейтом. І вони сказали, відкрий двері, я відкрила. Ну, вони там говорили, що зі спичками ходили.
За інформацією поліції, діти знайшли на подвір'ї запальну суміш та намагалися її підпалити. Як раптом на Кирилові зайнявся одяг. У поліції відкрили кримінальне провадження, нині опитують свідків та самого постраждалого. Досі достеменно невідомо, як усе сталося. Правоохоронці розглядають дві версії – необережність або умисний підпал. Мама хлопчика у всьому звинувачує друзів сина. Що я зараз узнала, це було спеціально зроблено. Зараз прийде слідувач, він розкаже слідувачу, як було. Я сама, я в шокі просто. Це не діти, це ізверги просто. Євгенія сама виховує сина, зараз постійно сидить біля нього в реанімації. Грошей на лікування жінка немає. Волонтери вже оголосили про збір коштів. Кажуть, лікування дороговартісне. За 5 днів витратили 25 тисяч гривень. Это идет на там искусственная кожа, там бинты, там стерильные, то, чего не хватает, и нет в больнице, то есть полностью мы закупаем все для ребенка этого. В Израиле, да, заказываю мазь, так как она там намного дешевле и она намного лучше. Попереду вкорила численні операції, пересадження шкіри та реабілітація. Медики кажуть, у лікарні він пробуде щонайменше 2 місяці. Олена Мадалюк, Іван Біленко, новини, телеканал Інтер, Дніпро. Обвалене місто у Харкові візьмуться ремонтувати вже сьогодні. Про це повідомили у прес-центрі Служби автомобільних доріг Харківщини. Утім, скандал довкола аварійного шляхопроводу набирає обертів. Усі деталі знає Світлана Шикера. Відсутність дороги через міст на Кільцевій автолюбителі відчули вже в перший робочий день. Вантажівки, громадський транспорт і легковики сунуться повільно. Водії нервують. Не утро то же саме було. Утром вообще 7 километров ехали час. Да, мы объезжаем цей міст, бо всі мости в нас і дороги вже в аварійному стані. Так би вже був давно дома, а так їдем. Науковці Харківського національного автодорожнього університету, які вивчають мости, кажуть, оглянули переправу одразу після аварії. Обурені вчорашніми заявами шляховиків. Ті наполягають, споруда не була аварійною. Заключення його, що він працездатний, він діючий під ті навантаження, які існують на сьогоднішній день. Фахівці, які оглядали шляхопровід, надали інший висновок. Ми написали четвертий стан, це називається обмежено працездатний. П'ятий – це вже непрацездатний, його закривати треба. Потрібно було написати висновку, що споруда є непрацездатною, віднесена до п'ятого стану. І тоді б ми закрили споруду і перестали б її експлуатувати. Ми не заперечуємо, тому що нам вказували, але ж не вказано, що вона непрацездатна. Недоліки, які слід було усунути, експерти описали на 4 сторінках. Увагу звертали на 3-ю опору, яка зрештою завалилася. Ми звертали увагу на неякісний бетон, на тріщини, на нахил частин, на які опирається, і так далі, і так далі. Як зараз у цьому напрямку пройшло видно гальмування, і це все полетіло. Чому впав міст? Версія науковців збігається з офіційною. Спричинити обвал могла вантажівка, що різко загальмувала. Цим мостом, кажуть науковці-шляховики, можна було їздити автомобілям до 30 тонн, а великим ваговозом – зі швидкістю не більше, ніж 15 кілометрів на годину. Дозволу на повноцінну експлуатацію мосту в університеті не давали. Крім того, 3-я опора, яка завалилася, мала дефект. Ось ця підвіжна частина, вона була наклонена. Ну, в сторону вот этой третьего пролета. Вот этот наклон, его обязательно нужно привести в состояние, ну, проектное состояние. Усі висновки експертів науковці передадуть поліції. Загалом в Україні 80% мостів потребують ремонту, а 15% взагалі небезпечні для проїзду. Світлана Шикера, Олександр Яновський, телеканал Інтер, Харків. У Пекіні на злітній смузі загорівся пасажирський літак. Аеробус А-330 готувався до виліту в Токіо, коли задиміло багажне відділення. Ніхто не постраждав. Інцидент стався під час посадки на рейс. Пасажирів евакуювали. Причину займання наразі з'ясовують. Дональда Трампа закликали відмовитися від ідеї повернути Росію до G7. Відповідного листа оприлюднили сенатори-демократи. У ньому вони наголошують, що Москва не готова зробити продуктивний внесок у зусилля G7, тож формат Великої Вісімки не може бути відновленим. Нагадаю, американський очільник заявив, що Росію треба повернути до Великої Сімки на саміті у французькому Біариці. Решта країн-членів висловилися проти. Поки що це все. Наступний випуск новин вийде о 8:00. Тоді побачимося. До зустрічі.